Власне, нещодавно минуло 100 днів, як ви на посаді виконувача обов'язків міністра молоді та спорту. Хотілося б запитати, що із всього зробленого для вас особисто запам'яталось найбільше, і, можливо, є щось, чим ви пишаєтесь? За ці 100 днів було дуже багато поточної великої роботи, тому що ми знаходимося напередодні Євроолімпіади в Парижі, і дуже багато чого доводиться робити із для того, щоб забезпечити якісну підготовку наших збірних команд. Крім того, дуже багато роботи і дуже багато часу забирає протидія поверненню команд країн-агресорок до міжнародних змагань. Але якщо говорити про системну роботу, то перш за все, це ми вважаємо, що нам вдалося сформувати дуже потужну, якісну, цілеспрямовану команду. Вперше за багато років було проведено дослідження залученості людей до здоровчо-рухової активності, кількість людей, які займаються спортом або здоровчо-рухової активності. Ми змогли сформулювати свою картину майбутнього, до якої ми маємо йти, і вже сьогодні ми працюємо над новим законопроектом і планом реформ. Сказали ви про дослідження, хотілося б сконцентруватись на них. От одне із останніх щодо залучення людей до спорту показало, що лише 15% українців стабільно займаються спортом. Що потрібно зробити, аби спорт в Україні вже став масовим? Як ви зазначили, там 15,5% в нас займається не спортом, а здоровчо-руховою активністю. Це регулярні заняття, от, власне, з метою покращення свого психологічного і фізичного стану. Це кілька разів на тиждень систематичні заняття. В Європі такий показник сягає 38%. І тут ми маємо розділити нашу роботу на дві складові частини. Перше, це, власне, і є робота міністерства. Це такі системні речі, спрямовані на створення умов для того, щоб у суб'єктів основних, це спортивних федерацій, спортивних клубів, було більше можливостей і більше стимулів для того, щоб залучати людей до здоровчо-рухової активності. Друга частина такої роботи – це реалізація, власне, державної політики. Найбільш успішним таким проєктом є, я вважаю, це програма президента України, активні парки локації здорової України, в межах якої ми, власне, і проводимо таку роботу саме по залученню людей до здоровчо-рухової активності. За минулий рік нами було залучено близько 1,5 мільйона українців до наших заходів в рамках цієї програми. З них 300 тисяч – це внутрішньо переміщені особи, біля 30 тисяч – ветеранів. І ми далі продовжуємо нарощувати ці темпи, робимо нові цікаві підпроекти, як, наприклад, проект, який в нас називається «Клуби бігу і скандинавської ходи». 35 клубів у нас цього року стартує по всій Україні. Кілька проєктів, спрямованих на цільову аудиторію – це ветерани, наші поранені герої, яких ми хочемо сьогодні окрему програму створити по залученню їх до здоровчо-рухової активності. Для цього ми ініціювали створення програми підвищення кваліфікації для тренерів в нашому університеті фізичної культури і спорту. І в рамках цього проєкту ми вже нещодавно представили другу версію додатку мобільного, який вже дуже стрімко набирає обороти. Це фактично наш, я думаю, найкращий такий цифровий продукт. Я думаю, скоро всі українці зможуть займатися більш активно, більш свідомо і більш методично правильно. Тобто я всіх закликаю закачувати додаток «Активні парки» із App Store або Play Market в Google, да, і займатися спортом спільно з програмою президента України «Активні парки. Локації здорової України». Чи є ідея більше залучати зірок українського спорту для популяризації спорту серед дітей? Да, і ми вже це робимо. Сьогодні також реалізується ще інший проєкт президента України. Це називається «Пліч-опліч» шкільної ліги, так звані. І амбасадорами цього проєкту вже сьогодні є Жан Білінюк, Ярослава Могучих та багато інших наших зірок спорту, які теж своїм прикладом закликають, вони приїжджають, вони спілкуються з нашими дітками, які теж бачать наших зірок спорту і теж починають вірити в себе. Це є така дуже важлива, дуже правильна форма самореалізації. І вона є однією з найкращих можливостей для того, щоб сьогодні проявити себе, набути в себе там якостей, необхідних потім в дорослому житті. Ще одна із реформ полягає у тому, щоб створити спортивні клуби, які в майбутньому, власне, замінять школи вищої спортивної майстерності і також центри олімпійської підготовки. Чи є вже план реалізації цієї реформи і скільки часу знадобиться, аби реалізувати цю реформу?
По-перше, хотів би поправити, вони не будуть заміняти Центр олімпійської підготовки точно. Я думаю, що в новій концепції вони в тому чи іншому випадку залишаться в системі підготовки. І тому нам треба міняти повністю увесь механізм, повну систему, повністю взаємовідносини в галузі спорту, систему взаємовідносин, систему фінансування, систему зобов'язань в сфері спорту. І ми усвідомлюємо, що дуже важливо сьогодні, і це я б хотів, щоб всі почули, да, що ми усвідомлюємо свою відповідальність, що є дуже сенситивні речі, які сьогодні не можемо просто там скасувати, там, до США, ми не можемо просто там припинити існування ШВСМів. Да? Ми їм сьогодні по кожному типу закладів ми готуємо такий план поступового переходу. Те найкраще, що там є, воно має перейти, трансформувавшись, перейти в нову систему взаємовідносин, в нові там, в спортивні клуби або в нові центри, там, Олімпійські центри спортивної підготовки в спорті вищих досягнень. А поступово там, те, що вже віджило себе, воно має природнім шляхом просто піти від нас. Тому я думаю, що коли ми для себе визначаємо такий перехідний етап для переходу від старої системи до нової, ми для себе визначили олімпійський цикл 4 роки. Ми там не робимо для себе, що там хтось починає трактувати, що значить, команда вирішила, що вона 4 роки ще буде там при владі. Ми розуміємо, що політичне життя, воно мінливе, і ми розуміємо, що в нас дуже мало часу для того, щоб сьогодні закласти підвалини для неминучих змін в майбутньому. Одне із головних питань цього року – це, звісно, допуск росіян та білорусів до Олімпійських ігор, які будуть в Парижі. Власне, чи розглядаєте ви такий варіант, що росіяни взагалі відмовляться і не будуть брати участі в Олімпійських іграх? Дуже важливо зазначити, я завжди кажу, що команд Росії і Білорусі не буде на Олімпійських іграх. Це вже вирішено. Це буде там люди в білому одязі зі штампом. Серед них будуть люди з інших країн, до речі, це не буде окрема команда суто росіяни білорусів. Інші умови, які усуваються, вони є достатньо жорсткими. В будь-якому випадку робимо все, щоб їх там було якнайменше, да, і принаймні, щоб там не було тих, хто активно підтримує, виступає з пропагандою, і ми звертаємось, ми доводимо, ми там залучаємо пресу, привертаємо увагу, робимо гучні скандальні заяви іноді. Да. В принципі, це працює. Ми продовжуємо боротьбу і думаю, що в будь-якому випадку Росія вже відчуває на собі наслідки свого злочину, да, і буде відчувати це далі. Так, в тому числі і на спортивній арені. Світ має знати, що сьогодні відбувається в Україні, і світ має відповідно реагувати на це. Ми спостерігаємо, що в Україні не досить вдало відбулася ця зміна поколінь. Тобто, якщо брати Олімпіаду в Пекіні в 2008 році, у нас було 236 ліцензій, а зараз на момент запису інтерв'ю у нас лише 56 ліцензій. Тобто, звісно, що ліцензії ще будуть здобуватись, але навряд буде хоча б 200 ліцензій в українських спортсменів цього року. Що робити із цим? І чи вважаєте, що ось ця десятилітня війна вплинула безпосередньо, і це вже наслідки цього, що ми маємо зараз. Можна говорити про те, що в воєнному стані кожна ліцензія – це вже є досягнення. Ви знаєте, кількість ліцензій, вона не говорить фактично абсолютно ні про що. Мало про що говорить, більше про мови з тим є кількість медалей, статистика, з якими теж невтішна. Я думаю, що нам треба дуже ретельно проаналізувати сучасні методики спортивної підготовки, тому що увесь світ далеко вже пішов далі, змінюється, трансформується і сфера управління в цих галузях всіх, да? Трансформуються підходи, трансформуються інструменти сучасні з'являються. На жаль, наша сфера спорту виявилася трошки, м'яко кажучи, консервативною. Дійсно, є в нас фахівці, є тренери, які фактично всупереч системі, вони там наслідують якісь, цікавляться, їздять, да, нові якісь методики підготовки, нові методики відновлення. Фактично, там, де ми маємо медаль, ми можемо говорити про те, що це там тренерський склад або там самі спортсмени, вони є дуже такими прогресивними, да, і вони цікавляться тим, що у світі відбувається, вони орієнтуються на найкращий міжнародний досвід.
От, ну і ми маємо створювати стимули, щоб стимули, і доступ до нових технологій в сфері спорту, до нових методик управління, до нових підходів для всіх, для всіх, хто сьогодні бажає, хто готовий виступати і присвячувати себе спорту. Влітку на нас чекає ще одна футбольна вже подія, це чемпіонат Європи із футболу. Власне, наскільки вам близька ця подія і наскільки вона важлива безпосередньо для України? Звісно, це важливо. Ми продовжуємо боротися за вихід в фінальну частину Євро. Ми вболіваємо за наші команди, ми вболіваємо за нашу національну збірну команду. Також будемо вболівати вперше за довгий час. Наша збірна вийшла в фінальну частину Олімпійських ігор. В цьому навіть сенсі, якщо говорити про питання таке глобальне здоров'я нації і про успішність нас як спортивна країна, футбол грає величезну роль.